Коронавірус продовжує оновлювати сумні цифри на Одещині. Минулої доби хвороба підтвердилась у 236 жителів регіону. Це майже на 100 випадків більше, ніж попереднього дня. Таким чином, Одеський регіон знов у лідерах антирейтингу захворюваності в Україні. Крім цього, 2 вересня від ускладнень коронавірусної хвороби померли 3 осіб. Водночас вилікувалося лише 6. Нагадаю, що Одеська область досі не вражає темпами вакцинації. Від початку імунізації населення в регіоні хоча б одну дозу препарату отримали менш ніж 11% населення.